У центрі надання адміністративних послуг міста Харкова відновлено комплексний сервіс для батьків новонароджених ємалятко. Як повідомило УЦНАП, знову за однією заявою та за один візит можна зареєструвати народження дитини і отримати зазначені держпослуги. Свідоцтво про народження – унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі. Картка платника податків, допомога при народженні дитини, допомога на дитину з багатодітної сім'ї, грошова компенсація за пакунок малюка, внесення інформації про дитину до реєстру пацієнтів.